Українка Оксана Деконінг – учителька вищої категорії, математикиня за освітою. В українській школі в місті Брода викладає математику. Коло і трикутник вписаний в коло. Де же ще? Окей, де же рамки фігури? Тригук. Час від часу вона переходить із української мови на нідерландську, щоб допомогти дітям швидше опанувати іноземну мову і освоїтись у чужій країні. Уже 5 років українка проживає в Нідерландах. Каже, коли почалася велика війна, вирішила допомогти українським учням продовжити навчання за кордоном. Я ініціювала відкриття суботньої школи спочатку тут в Бреда. В нас перший день воєнної дії навчалося 88 діточок по суботам. Ми викладали 3 предмети – англійську, математику і українську мову. І весь цей час я вела перемовини з Хементи Бреда, знайомили вчителів з директорами шкіл для того, щоб організувати саме українську школу. І через 1,5 роки такої наполегливої роботи нам все вдалося. Ми знайшли однодумців і відкрили цього літа, відкрили українську школу ІСК+, де викладається повністю українська програма. 2 предмети – нідерландська мова і громадянство Нідерландів. У нас викладається нідерландською мовою. Це згідно чинному законодавству 1/3 предметів нідерландською мовою викладається. І 2/3 викладається українською мовою. За її словами, таким чином навчальний рік зараховують і в українській системі освіти, і в нідерландській. Однак, попри свою унікальність, українська школа може припинити своє існування. Є тимчасовий закон про тимчасові заклади для українських дітей в Нідерландах. І дія цього закону закінчується в липні 2024 року. Нідерландець Яп Омен, керівник проєкту української школи, каже, що дуже важливо продовжити роботу унікальної школи принаймні ще на рік. Ми відрізняємося від інших навчальних закладів, де навчаються школярі з України, оскільки наша система пов'язана з українською. Ми викладаємо нідерландську мову, щоб учні згодом могли перейти до наших шкіл. Але потрібен принаймні ще один рік, бо зараз рівень нідерландської мови в українських дітей не такий високий, щоб вони могли перейти до нідерландських шкіл, вільно спілкуватися там нідерландською, засвоювати навчальну програму нідерландською, писати, читати нідерландською. Тому ми просимо про додатковий рік для нашої української школи. Зараз в українській школі навчаються 94 учні з України віком від 10 до 18 років. Також тут викладають педагоги з України, які через повномасштабне вторгнення Росії стали біженцями в Нідерландах. Це тимчасовий проєкт. Він був створений відповідно до рамок національного законодавства на певний час, і цей час впливає влітку цього року. І ми разом з місцевою мерією міста Брда, разом з місцевою освітньою адміністрацією, з очільниками цієї школи будемо працювати з урядом, щоб в порядку виключення вони продовжували ці правила і дали можливість дітям ще один рік довчитися в цій школі. Своєю чергою заступник мера міста Брода каже, що продовжити роботу унікальної школи важливо ще й для того, аби додатково не травмувати дітей, які вже травмовані війною. Ця українська школа справді має велике значення для українських учнів, які перебувають тут. Вони можуть здобути освіту, якої потребують. Вони тримають зв'язок із українцями. Також ми бачимо, що у багатьох дітей є чимало проблем, адже психологічно вони дуже багато пережили через війну. І тут ми можемо підтримувати їх якнайкраще, організовуючи різні заходи, забезпечуючи їм нормальне дитинство. Діти сподіваються, що дорослі, які зібралися заради них за круглим столом, щось обов'язково придумують і врятують їхню школу. А щоб усі змогли перевести подих після пошуку рішень і відповідей на складні питання, учні запросили дорослих пограти із м'ячем до спортзалу. Власний кореспондент «Укрінформу» в Нідерландах Ірина Драбок.